волонтерка Дарина Козуріс є гостею програми «Чернівці сьогодні». Вітаєте по нашій студії. Доброго дня. Дарина, сьогодні в Україні відзначають День Соборності. Що для тебе означає Соборна Україна? Ну, в принципі, Соборна Україна – це те, чим, для чого ми кожен день працюємо, те, чим ми повинні жити, кожен з нас. Соборна Україна, вона не є якась ілюзорна, вона вже в нас є, тому що кожен з нас – це Україна, і кожен своїми діями і думками щоденними її відтворює і творить своїми руками. Ти також її твориш, ти вирішила стати волонтеркою. Коли це було, ти пам'ятаєш цей момент? Так, це було в березні минулого року. На початку, коли відбулася анексія Криму, ну як вона ще не відбулася, але фактично почалися вже всі ці рухи в Криму, то досить спонтанно я стала волонтером. В принципі, я ніколи про це не думала і не розуміла, як це має бути. З військовими ніколи не контактувала. Але я на той час працювала у Лілії Бортич, також волонтер чернівецький. І ми з нею разом надали допомогу саперам, які знаходяться в Кам'янці-Подільському. Вони нас направили в Чернівці до військової частини. Я туди прийшла вперше як фотограф, в принципі, просто висвітлити події, подивитися для себе, що це значить. Але потім склалося так, що було багато спонсорів, які були готові допомагати хлопцям вже на той час, тому що збиралися лише виїжджати в перші виїзди на передову. І не було людини, яка б то все організувала, знайшла, де закуповувати необхідне і так далі. Тобто я, в принципі, взялася за організацію. Ти взялася за цю організацію, розуміючи, що це забере багато сил, багато часу, так? Так. Завжди людей цікавить, чому люди йдуть волонтерами. Типу, розуміють, що це робота безоплатна. Так? Ну, люди, котрі цікавляться матеріальним, цього не можуть зрозуміти. А це просто цього вимагає твоя душа, так, допомагати. Це через те, що ти розумієш, що держава в певній мірі не може забезпечити військових всім необхідним? Ну, звісно ж, в принципі, ти ніколи не задумуєшся, чому ти цим починаєш займатися. Воно якось так, як сніговий ком накручується на тебе, і ти, в принципі, звідси вже вийти не можеш, тому що це відчуття, коли ти потрібний комусь, воно просто незамінне. Ти до нього підсідаєш, можна так сказати, і постійно ти вже потребуєш, там, як це ніхто нічого не просить, ти почуваєшся знівельованим. На початку просто будь-яка людина, яка попала на той момент всередину військової частини, побачила, як хлопці одягнені, чим вони харчуються, де вони сплять, це був просто шок. Ну, тобто, будь-хто, хто адекватна людина, яка б подивилася на ті умови, зробила б все можливе, що від неї залежить, щоб їх покращити. От якраз від тебе ми можемо отримати цю інформацію, тому що є волонтери, котрі тут багато роблять, тут збирають допомогу, так? Але не їдуть на схід. Ти сама завжди їдеш на схід. Для тебе важлива оця передача, так? Цих речей необхідних. В принципі, також відправляються і буси без мене досить часто. Але, знову ж таки, це таке почуття незамінне, коли ти приїжджаєш туди, і оця от зустріч, там реально немає фальші, там зовсім інакше ставлення до людей, там усе по-справжньому. І ти приїжджаєш туди, і ці емоції, вони просто, кажуть, що ми готові простити війну за те братерство, яке ми відчули, і за те, що ти відчуваєш людину, яка стоїть в тебе за спиною. Ти можеш розповісти, хлопці не падають духом, у них бойовий настрій, готові боротися далі? Так, звісно ж, вони завжди були готові, завжди є готові, в них є чому повчитися. Вони завжди оптимістичні, завжди в бойовому настрої, у них завжди все круто, незважаючи на те, що вони, до речі, для мене було великим відкриттям те, що дуже багато наших офіцерів, солдат, вони бояться просити допомоги, тому що для них це визнати свою слабкість. Вони намагаються зробити все, що від них залежить, і вони дуже скромно підходять до цього питання. Там, ось нам потрібно тим нам допомогти. І настільки вони не звикли до сих пір до цього. Вже 2 роки ми їм допомагаємо, і все одно для них якось, не скажу соромно, але в принципі вони ж, там чоловіки, на чиїх плечах тримається вся Україна, а вони повинні просити допомоги от таких звичайних дівчат, як я. Але ж, певно, є точно речі, яких не вистачає там на Сході? Звісно ж, починаючи від там транспортних засобів, на яких вони пересуваються і йдуть в розвідку, тому що на Камазі особливо не поїздиш, і закінчуючи такими речами, як знову ж тепловізори, планшети, те, до чого наша держава ще не звикла і чого Міністерство оборони не видаватиме найближчі роки. Реально волонтери по всій Україні роблять неймовірні речі. Оці програми, які встановлюються на планшети для артилерії, для розвідки, вони просто незамінні. Програмісти попрацювали настільки, що наші хлопці можуть там нажиттям декількох клавіш, та вони можуть визначити, де знаходиться ворог, куди потрібно направляти артилерійські снаряди і так далі.
Тобто є такі речі, які реально ну, держава ще багато років не зможе постачати. Волонтери в усій Україні спілкуються між собою? Так, звісно ж, це одна велика родина. А в Чернівцях? І в Чернівцях також можна сказати. Звісно ж, є свої нюанси, тому що волонтери – це люди з певними амбіціями, і кожен з них має дехто хороше, дехто не зовсім мету, дехто йде в волонтерство для того, щоб пробитися до влади. Це нормальна людська сутність, від цього нікуди не дінешся. Але, в принципі, це люди дуже легкі на підйом, і люди, які там з такими яскравими очима, з палаючим серцем завжди підходять до своєї справи. І вони просто можуть вирішити будь-яке питання, будь-яку проблему в секунду. Вони ніколи не скажуть, що «Ой, вибач, я не можу, в мене робота, в мене сім'я». Вони завжди це ставлять на другий план. На щастя, можливо, на жаль. Як ти для себе визначала, до якої саме волонтерської організації хочеш долучитися? Ну, два роки я працювала, майже два, взагалі без входження в будь-яку організацію. І досить мені було складно в плані того, що в мене не було жодних там документів, підтверджуючи так, в мене всі звіти були просто онлайн в Фейсбуці, я не реєструвалася і так далі. Але останнім часом, ось декілька місяців я працюю з дівчатами з Армсос «Волонтерський рух Буковини», ми з ними завжди співпрацювали. Просто я вела одну батальйонну тактичну групу 3-ї БТГР Чернівецької 80-ї аеромобільної бригади. А тепер, коли вже до них приєдналася, то в принципі вони ніколи не розділяли військових там на батальйони і так далі. В мене був один батальйон, а у них були всі, хто до них приходив, і всі, хто просив допомоги. Коли я зазвичай до них приходила, у них є бункер на центральній площі офіс. Я до них приходила, кажу: дівчат, треба щось для 80-ки там допоможіть зібрати. А вони: знову ти зломала, скільки можна сюди ходити? Постійно звідти. Ну як? То що вони не завжди допомагали, вони дуже класні. От і віднедавна до них приєдналася, так як вже пора офіційніше ставати там вся звітність, акти і так далі, бо вже складно з тими об'ємами, які є, просто вести це в Фейсбуці. До них приєдналася і вже взяла участь в організації безлічі акцій. Так, нещодавна акція — це коли ви розмальовували гільзи, так, відпрацьовані. І таким чином, до речі, акція ще триває до 24 ще триває. Січня. Так. В неділю ввечері вона закінчується о 17-й годині. Взагалі, дівчата надзвичайно креативні. Жанна, Леся, вони збирали макулатуру, вони ще лише не придумували для того, щоб зібрати необхідну суму коштів. Цього разу ми вирішили, що ми ставимо в роль митців, що ми не будемо більше порпатися по смітниках для того, щоб зібрати кошти на тепловізор. Ми збираємо тепер кошти на метеостанції. Гільзи розмальовуємо, кожна з них унікальна, вони всі в різному стилі. Це як такий символ, символ того, що війна закінчиться, а гільза, яка розмальована в мир, вона з яскравими фарбами. Вона передає те, що всіх нас чекає яскраве майбутнє, все буде добре. Люди, чернівчани, охоче долучаються до акцій? Краще долучається діаспора, насправді. От у нас найбільша ставка за один лот була 50 євро. Це пані з Італії купила собі гільзу. От чернівчани, в принципі, незважаючи на те, що інформаційно про цю акцію дуже розповсюджена інформація, чомусь не дуже активно долучається, тому що я готувалася до таких, дуже жорстких торгів, хоча насправді досить слабенько. Чому, як ти гадаєш? В принципі, всі вже втомилися. Можливо, ми справді формат вибрали не такий, тому що все-таки в Фейсбуці в нас є якась своя аудиторія, і так як торги онлайн, то, можливо, не кожен має змогу там долучитися насправді. І з іншого боку, люди виснажені, втомлені, і ті, хто хотіли допомагати, вже давно допоміг усім, що міг. Окрім цієї акції, я знаю, що ви були тепер в останній поїздці, так, на Сході, і вже готується відеокліп. Так. Можеш більше розповісти нам про нього? Ми їздили з Мариною Тимофійчук, така виникла ідея привезти хлопцям трішки лірики, розбавити їхній військовий побут. І знаючи, що Маринка пише дуже багато класних пісень саме на військову тематику, там любовна лірика також, то ми зробили такий концертний тур, 6 концертів дали, і заодно хлопці вирішили нам допомогти. І, в принципі, це навіть не наша ідея була знімати кліп, їм просто сподобалася пісня, називається вона «На передовій». Звісно, присвячена на тепер 80-ті аеромобільній бригаді, тому що ми з ними найбільш тісно працюємо. Вони самі зголосилися там привезти нас на стрільби артилерійські. Ми на це все спочатку дивилися, а потім притащили туди піаніно, і якби зйомка була така класна з безпілотника. І хлопці реально проявили себе. Для них це щось таке незвичне. Начальник артилерії у нас став продюсером. Він ходив там, дим підкидав на всіх. У них така військова
здатність один до одного звертатися, та вони по-особливому між собою спілкуються, якимось там так жорстко. А тут вони, о, дівчата приїхали, і вони намагалися це все вже теж в творчість перетворити. Дуже класно провели час. І кліп буде згодом презентація. Ми просто будемо робити ще в Чернівцях один благодійний концерт, тому що, в принципі, я бачу, що ну, акція по гільзам, вона перекриє лише маленьку частинку наших потреб, а нам потрібно зібрати 40 тисяч гривень на ці метеостанції. Тому десь за 2 тижні ми будемо в академічному театрі робити благодійний концерт. Марина Тимофійчук буде співати, будемо збирати також кошти, і тут же буде презентація кліпу. І також хлопці співали одну з її пісень «Я не дозволю вбивати свого брата». У кожній бригаді, де ми побували, вони співали разом з нею приспів, і ми хочемо також змонтувати таку одну велику відеоверсію. Так, так, відеоверсію. Має бути круто. Акції, які ви організовуєте, вони розраховані на пересічних чернівчан? Чи долучаєте ви, чи самі знаходите, чи, можливо, приходять до вас підприємці, можливо, представники міської влади? Часто приходять, приходять. У нас просто таке своє коло спонсорів уже затверджене та виходить. Але часто приходять люди, яких ми вперше бачимо і також хочуть допомогти. Ну, тут все побудовано на довірі і на тому, ну, наскільки людина сприймає іншу людину. Тобто буває таке, що люди приходять, вони бачать тебе вперше в житті, але вони розуміють, що тобі можна довірити там власні кошти і що це все піде в потрібному руслі. Просто через те, що близько очах такий. Ну, тут важливий чинник те, що, до прикладу, ти сама можеш розповісти, що я відвожу сама на схід країни, ну, я передаю це одразу в руки військовим. Ну, тут ще дуже допомагає Нова пошта, ми ж не завжди возимо. Є ж акція для волонтерів по видачі промокодів безкоштовної доставки Нової пошти. От за ці 2 роки ми, я не знаю, вже скільки тонн грузів відправили, то просто надзвичайна їм подяка величезна, тому що якби ми це все возили автобусами, то це, ну, реально влетіло б в копійку, вони так допомагають також. Чому воїни найбільше тішаться? Увазі. Звісно ж, увазі. Просто тому, що про них пам'ятають. Тому що інколи ж ми привозимо речі там далеко недороговартісні. Ті ж шкарпетки зв'язані тут в Чернівцях. Та от до нас вчора прийшли ветерани зі спілки ветеранів Чернівців. Бабулічки дві. І вони принесли там 20 пар шкарпеток, листи в кожній шкарпетці, лист для воїна. Ну, тобто це настільки мило. Вони там відчувають, що за ними стоїть вся країна. Ну, можливо, це і не так насправді, але коли перед тобою висить дитячий лист зі зверненням до тебе, коли там ти знову ж таки вдягаєш ці шкарпеточки, або, ну, тобто, їси домашні закрутки з такого регіону, району, та люди ж з усієї України присилають завжди з підписами. Це так, знову ж таки, ну, якщо говорити про соборність, це таке от неймовірне єднання. Тішаться їжі, яку тут передають люди. Насправді ти була там. Чим там харчуються? А чим там забезпечують військових? Ну, чесно кажучи, порівняно з минулим роком, зараз харчують досить добре. Тому, ну, минулого року, коли ми стояли ще в польових умовах, я пам'ятаю, я приїжджала до хлопців, вона ще час ще була вегетаріанкою. Я до них приїхала, кажу: хлопці, я не буду їсти тушонку, я не можу, я не їм м'яса. Їм довелося для мене специфічно готувати, потім я одразу перестала бути вегетаріанкою, тому що в таких умовах, ну, не надто свої принципи показувати красиво. От, але, ну, на той час вони харчувалися досить, ну, як, ця каша одноманітна постійно, одна і та ж тушонка. Та, ну, тоді ще були американські сухпики, зараз вже їх немає. Але зараз Міністерство оборони набагато краще постачає. Але, звісно ж, завжди, ну, домашня їжа, вона ні з чим не зрівняється. Наскільки там повара не старалися, та все одно це крупи, каші, ну, постійно одна і та сама. Одноманітність ця просто виснажує. Дуже приємно чути від тебе, що ти розповідаєш, що хлопці все-таки мають бойовий дух. Абсолютно. Не ми від них набираємося, насправді. Ще ви постійно. Навіть набираєтеся. Так. Тому що бувають такі моменти, коли от вони дзвонять, там, просять щось таке, ну, там, крупно якесь замовлення роблять. Ми реально розуміючи, що ми швидко його не закриємо, ми такі всі в депресії ходимо, де знайти спонсорів, що нам ще вигадати. Ми їм перед телефоном кажемо: хлопці, там тиждень прийшов, вибачте, у нас, ну, така лажа серйозна, не можемо знайти. А вони: там що, дівчата, то ми, ну, тобто, вони настільки вдячні завжди просто тому, що ми зробили зусилля. Ну, звісно ж, ми ніколи не закриваємо, ну, не залишаємо їх потреби без того, щоб їх закрити. Але, ну, вони завжди піднімають нам настрій, дуже часто. Дарино, а що говорять вони про повернення додому, так? Вони якось обговорюють з вами це життя, яке тут вирує, не на передовій? Ну, звісно ж, кожен з них чекає повернення. Ну, тобто, це тема, на яку всі говорять на всій передовій стандартно. У кожного з них є родина, яка їх чекає, є діти, є батьки. Тобто, ну, ось цей момент, коли вони повертаються, ну, для них настільки це
важливо. Ну просто я як спостерігач сторонній, та ну у мене, наприклад, є багато друзів на сході, ну з моїх близьких нікого там немає з родини. Так я постійно просто їх зустрічаю. Я спостерігаю ці сцени, коли матері приходять і, не бачачи сина там майже рік, обіймають його, знаючи, що він там кожен день був на грані. Та це настільки сильні емоції. Ну звісно ж. Тут спілкування військового волонтера десь закінчується, коли він повертається вже в свою родину, тому що ну, наша місія виконана. Зараз я хочу тебе спитати доволі таке серйозне питання. Війна розпочалася в Україні, вона вже триває довгий час і не завершується. Напевне, я розумію, що це складно про це говорити, але хлопці піднімають таке питання, коли ж нарешті так все закінчиться? Тому що ну, ми ж не знаємо, скільки це буде тривати. І вони насправді не знають. І оця невизначеність дуже лякає, і вона така досить тривожна, тому що дуже часто вони навіть не знають, наскільки часу вони їдуть туди. І коли вони зможуть повернутися, було б набагато легше виконувати свій обов'язок, коли ти знаєш, що у тебе залишилось там ще три місяці, і ти побачиш своїх рідних. Є певний термін, все, і ти знаєш. Але з цим ми нічого поробити не можемо. Поки війна йде, то ми йдемо за нею. Твої власні судження, якщо говорити трохи про політику, Україна все робить, влада українська робить все для того, щоб війну завершити. Ну, знову ж таки, такі суб'єктивні судження на рівні моєму, але... Ти молода людина, хочеться зараз тебе почути. Звісно ж, ну, на мою думку, я не хочу кричати тут про зраду, але насправді війну давно можна було завершити ще на самому початку. І всі ці втрати, насправді, дуже, я б не сказала, безглузді. Вони звісно ж, ну, кожна з них є недаремною, тому що ми боремося за свою державу. Але це повинно закінчитися якнайшвидше, тому що якщо це затягнеться ще на декілька років, то ми настільки виснажимося. Мені здається, що ну, тут знову ж таки чорне і біле, і ні-янь. Тому що чим більше ми виснажуємося, тим більше там в інших людей є якісь та ну, з'являються нові патріотичні вчинки, і вони готові стояти до кінця. Але ну, я не знаю, наскільки питання там я можу обговорювати те, що влада робить для цього, тому що ми абсолютно не можемо знати повної картини. Але хотілося б, щоб робили більше. Звичайно, на такі теми ви з хлопцями не говорите, так? Часто говоримо. Буває таке, що відбувається, от пройшла якась новина, телефонуєш до хлопців, думаєш, вони ж повинні знати більше, вони там. Можливо, у них є якась там, не знаю, інсайдерська інформація про те, що буде далі, куди їх перекинуть, яким чином відбуватимуться події, чи будуть введені миротворчі батальйони, чи не будуть. Але у всіх такі ж самі питання до нас. Тобто, в принципі, ну, це інформаційне поле дуже незаповнене, і інформація у нас йде з одного боку, і ну, всі на одному рівні обізнані з тим, що відбувається, і далеко не можемо знати, що відбудеться далі. Я часто запитую гостей у студії, як ви гадаєте, а чи можна було уникнути цієї війни, так? Чия помилка була, що вона розпочалася? Хто недопрацював? Мені здається, що це була помилка кожного з нас, тому що морально ми, можливо, загубили якісь цінності, які повинні були нести в цьому житті, взагалі, як нація. І, ну, це ж все не просто так, я думаю. І, напевно, що була вона реально кожного громадянина в тому, що він не повністю віддавався, не усвідомлював себе одиницею цього цілісного організму, не жив для єдиної мети. Зараз ми потрошки дуже болюче цьому вчимося. Але якби кожен з нас був відповідальним в такій же мірі, як він є зараз, можливо, цього б не трапилося. Але насправді це ж все така глобальна політика і все давно вже продумано до нас. Ти, молода людина, бачиш своє майбутнє в Україні? Так, звісно ж. Це приємно чути. Так, це принципово. Ну, в мене було дуже багато можливостей і навчатися за кордоном, і виїхати, і подорожувала я в своєму житті надто багато для того, щоб... Ну як, я побачила практично увесь світ, але я найбільше люблю Україну, і я обов'язково залишуся тут для того, щоб її підіймати. Можливо, я поїду кудись, щоб навчитися і привести кращі навики сюди, але, ну, на жаль, дуже багато моїх друзів виїхало за останній період, за останні 2 роки. І ну, як для мене це дуже болюче питання, тому що я завжди принципово ну, якби з дитинства в сім'ї мені прививали такі ідеали, що я повинна розвивати той край, де я народилася. Я чому спитала? Тому що дуже часто можна почути так від скептиків. Мовляв, тут все, в цій країні війна, тут криза, тільки гляньте на курси валют, як тут можна виживати. Виїжджають за кордон, там починають нове життя.
про батьківщину забувають, так. А потім можна читати в соцмережах дописи, та, напевне, не дуже приємного змісту про нашу Україну. Ну, але є ще такий фактор, коли виїжджають, наприклад, за кордон. От зараз діаспора надзвичайно допомагає і канадська, і американська, та італійська. У них там така згуртованість, їм не вистачає шалено цієї, ну, цієї свободи, не вистачає, ну, так, України. Різні люди є, звичайно. Та, і вони починають навпаки там ще більше нам допомагати. Ну, по-різному. Ну, звісно ж, я ж кажу, дуже багато друзів виїхало останнім часом. Я ні в якому разі нікого не звинувачую, тому що кожен вибирає свій комфорт і там свою життєву лінію. Але, ну, надіюсь, що я цього ніколи не зроблю. Чи є в тебе друзі, до прикладу, чи в Росії, чи, можливо, на сході країни, але які захотіли там залишитися, так, і відстоювати інтереси вже не України? Чи намагаєшся ти їх якось переконати? Немає таких. Єдиний контакт у мене такий був, ну, якби, по ту сторону з кимось, це коли був Луганський аеропорт, серпень минулого року, і ми з дівчатами писали листи нашим військовим, також започатковувала акцію. Один з листів лежав у кишенці в бронежилеті у нашого військовослужбовця львівського. Його беруть в полон після того, як Луганський аеропорт, ну, тоді, коли була остання вже битва, його беруть в полон, і військовослужбовець російський, псковський десантник, знайшов нас в соцмережах і просто пише, що дівчата, не переймайтеся, я не знаю, ким для вас був цей адресат, але з ним все в порядку, ми його там нагодували, одягнули і відправили на обмін. Але ми тоді почали з ним розмову, звісно ж, чому ти там, і, ну, і так далі. Почали задавати йому питання, а він каже, так я ні, я не з Росії, я сепаратист, я місцевий, я з Донбасу, хоча насправді, ну, видно, що реально кадровий військовий Росії. Ось, і він, ну, якби абсолютно не почувався винним через то, він навпаки казав, от подивіться, який я класний, я ж молодець, я вийшов на вас, я хочу, щоб ви не переймалися, ми справді попіклувалися про цього. Ну, тобто, в принципі, людський фактор, та, вони ж також різні бувають, ті військовослужбовці. Але в нього така була стадія заперечення, що як це, ні, то я тут по праву, і це наша земля, і так далі. Коли от розпочалася хвиля переселенців, також одразу люди поділилися на тих, хто їх підтримує, так, зрозуміло, там війна, де вони проживали, де не можуть залишатися в своїх домівках. І, звичайно, з'являлися люди, котрі засуджували чоловіків саме, так, мовляв, вони покидають, так, територію свою, а хлопці, чоловіки звідси повинні їхати туди і захищати, якби вже їхню батьківщину мало. Як ти ставилась до цього? Ну, знаєш, чесно, я також в якійсь мірі їх засуджувала досить часто, але то зовсім інакший менталітет і зовсім інакший типаж людей, і вони не бійці. Тут в цьому їх звинувачувати не можна. Просто для того, щоб вони стояли, ну, якщо в них немає поняття, що це їхня земля, і бажання її захищати, то посилати їх просто туди на смерть – це теж безглуздо. Кожен вибирає свою долю сам. Звісно ж, багато з наших чоловіків, ну, також, можливо, краще проявили себе там, в мирній сфері, і абсолютно незаслужено їх відірвали від домівок і так далі. Але, ну, чомусь мені здається, що бажання у наших більше, ніж у самих переселенців, якщо вже вони виїхали і полишили. Ваша організація так само постійно допомагає їм, правда? Так, у нас є два напрямки – допомога військовим, допомога переселенцям. Допомагаємо. Ну, якби я з цим особисто не стикалася. Ну, також минулого року у мене на Волині є будиночки для відпочинку на Озеросвітість. Ми там приймали переселенців усе літо, вони в нас жили з сім'ями, з дітками, потім допомогли їм. Ну, це вже просто від моєї родини йшла ініціатива. Ну, а в організації нашій я не займаюся переселенцями. Чи бувало таке, що хлопці, котрі вже приїхали зі Сходу, вже сюди, додому, все одно до вас зверталися за допомогою? Дуже часто вони просто приходять, якщо вони вже демобілізовані, вони приносили свої речі, які ми до того їм присилали, просто щоб повернути, що ми передали тим, кому вони зараз необхідніші. От, бувало, що, ну, знову ж таки, демобілізували вдруге. Тобто людина приїхала, все окей, там декілька тижнів або місяців вона побула вдома, і знову їй приходить повістка. І, в принципі, людина, яка вже один раз там побувала, вона просто відчуває перед своїми побратимами, ну, якби, зобов'язання, вона повертається. Дарино, зараз можеш звернутися до всіх чернівчан, розказати, де вас можна знайти, можливо, хтось хоче також допомогу принести хлопцям. Ну, ми знаходимося на центральній площі 9 у дворику апеляційного суду, там на дверях великими буквами написано «Армсос волонтерський рух Буковини».
Також на Ватутіна 11 є офіс наших колег. Тобто, в принципі, будь-де, де є волонтери, скажуть, ну, тобто кажуть, що це для Жанни, з Лесі, Дарини, і всі нас знають, всі одна велика родина, всі одному передадуть. Раніше збирали допомогу у військовій частині прямо на КПП, тому, в принципі, якщо хтось там не може нас знайти, то можна залишити просто в частині на прохідній якісь посилки, коробки, підписати кому і так далі. Спасибі тобі, Дарина, за розмову. Нагадаю, дякую. Волонтерка Дарина Козоріс була гостею програми «Чернівці сьогодні». Дякую, що були з нами. До зустрічі.